Стосовно безпеки, теплокомунбезпеки, якщо так можна сказати, наскільки вона зараз висока, на вашу думку, чи не бачите ви жодних загроз в цей зимовий період, опалювальний період? Ну, було б, напевно, не чесно казати, що все супер класно і жодних проблем у нашій сфері немає. Тому що насправді ця зима складна, вже і буде складною, і вона складна не лише для України, вона складна взагалі для всієї Європи. Ми не маємо якоїсь унікальної ситуації. Як ви бачите, вчора ціни на природний газ на ринках Європи перевищили доволі і нечувані, і небачені. Межі в 2000 вже прогнозують, що з 1 січня ціна може вискочити і до 3000 доларів за 1000 кубів. Так, і прогнозують знову ж таки експерти, що ця ціна протримається, високі ціни на газ протримуються до кінця зими. І лише коли впаде споживання з березня, з квітня місяця, коли в Європі вже прийде весна, тоді ціни на газ можуть відкотитися. Тому зима буде складною для всіх, це однозначно, і для України в тому числі. У нас є окремі проблеми з нехваткою вугілля на складах. Знову ж таки, тенденція і проблема – це масштабна і світова. Можливо, ви чули, в Китаї було затопило 60 шахт, які видобували вугілля. Після цього в Китаї почалася велика нехватка вугілля, і вони почали перекуповувати контракти інших країн на ринках. Відповідно, ви ніяк тут не можете застрахуватися від цього, і Україна в тому числі не стала винятком. Однак є розуміння, поки звідки брати вугілля, є законтрактовані обсяги вугілля. Тому маємо сподівання на те, що ми пройдемо цей опалювальний сезон без великих ексесів. Однак потрібно розуміти, що не всі складові цих процесів залежать лише від нас. Тобто ми стараємося так, щоб максимальну кількість питань позакривати власними силами, однак є певна геополітична ситуація і є речі масштабніші від України, від яких, на жаль, ми також залежимо.